Тихий сільський ранок, дзвони дзвенять. Ми зараз дома. Майже вихідний. Да. І ось осінь, якби, наче вже затихло на винограді. Мабуть, от при Корняві дикарі, як ви бачите, ще до сих пір от вискакують оці такі паростки. Чому вони вискакують? Вискакують по декількох причинах. Це чи кора пошкоджена, чи недостаток влаги внизу. Це два основних, якби, фактори. Для цього вставляв тут з бутилки лієчку, щоб не зійшло. Але не завжди, якби, користуюсь. Оці дикарі, якби, чим вони щироваті, що вони тягнуть основну силу з винограда. І щоб, сука, движення туди буде більше, ніж до верхніх паганів. Тому верхні пагани притупляються. Так що якось так. І от зараз, скажімо, ще далеко до обрізки, але перші, якби, моменти хочу показати. От, якби, завжди обрізання починається з краю лози. Да, от, бачимо, рукав, праве, ліве крило. Це показує спеціально, коли ще є листя, щоб трохи було розуміння. Тобто, як оцей у нас непродуктивна лоза, тут нічого немає продуктивного, то його вже буде обрізатися тут. Це буде стрілка. Потім розмір секатора 20 см приблизно. Це все вбирається. Тут сачок заміщення, 2-3 почки. Знову ж таки, це все вбирається. Оце все лишнє. Тут полустрілочка, по ідеї, мала бути, але тут немає, того залишаємо сучок. Якщо ми і тут стрілочку залишимо, то в наступному році прийдеться аж тут обрізати. Тобто нам треба рукав зберегти. Тобто ми це стрілочка, це сучок заміщення, і тут ось у вас ставить нічого. В принципі, на цьому рукаві. І тут ось чіткий приклад, як ось тут ми залишимо сучок, а тут воно був залишений сучок. Бачите, це вже залишиться стрілочка верхня, нижній сучок заміщення. І тут на наступному році це обереться, а це буде вже як стрілочки тут дві так само підуть, як зараз. Так, трошки теоретичного матеріалу. До початку обрізки. Я думаю, що і цей матеріал для тих, хто взагалі не розумів, а хоче почати обрізати. Так що ця лоза, от бачите, це вже потемніло, це вже виздіше. Ця зелена, вона ще не виздіше, і судячи з цього, вона ще в цьому році не виздіє. Так що далі, ще, я ж кажу, до обрізки ще часу багато.